Чернівецьк купить якісь різдвяні новорічні прикраси. Вчора з'явився різдвяний настрій, треба срочно прикрасити нашу гостиницю. Так, тому Оля подивилася на сайті Юска, і тут дуже багато різних всяких штучок, тому ми прийшли саме сюди. Не впевнені, чи нас виганять зараз за те, що ми прийшли сюди з камерою, але поки сидимо. Гайда. Мало то, що дерева сидячі, так що ялинка світиться. Не пахне. Якось пахне, але не смішно. Поклю носка, сховай і подарунок. Так тут зразу ховай. Дивіться, що я знайшов. Треба собі такого смайлика носити з собою, щоб деяким людям показувати. Тут щось всього так мало, ми думали, тут багатенько всього. Прийдемо, купимо щось прикольне. А тут всього так мало. Різдвяного. Ну є дзеркало. Ну є велике дзеркало. Беремо дзеркало? Так. Да. Не знайшли ми нічого тут. Нічого не будемо купувати. Точніше, будемо купувати, постіль візьмемо собі. І поїдемо шукати різдвяні прикалюшки. Прийшли ми в Баумакс, і тут дуже багато всяких різдвяних штучок. Набагато більше, ніж в Юскі. 250. Якийсь коцень. Саша хоче таку штуку, і ти з нею мусор викидати. Да. А так запалюєш, вона навіть штучна. І йдеш мусор викидати. So tall, and I've gotten you a present that I put under the... Як людина, яка виросла на звичайних самках, я перший раз бачу таку, такого піджопника, на якого сідаєш і з'їжджаєш зі схилу. 25 кронок коштує, 1 євро. Коротше, дуже багато всяких штук. Tomorrow it is Christmas. Хочемо поділитися з вами рецептом імбирного печива, таких ось чоловічків. І ось такі інгредієнти нам для цього знадобляться. Розпочнемо з масла. Його треба 6 столових ложок. Туди всипаємо наш цукор і взбиваємо міксером. Додаємо 3 ложки меду і 1 яйце. І продовжимо взбивати. Тоді всипаємо сухі інгредієнти. Спочатку спеції. Це кориця та імбир. Можете використати чимоскатний горіх, якщо ви любите його смак. Також трошки солі і харчової соди. Наостанок додаємо муку. І перемішуємо спочатку ложкою, а тоді краще руками. Адже треба трохи вимісити тісто. Ось таке тісто вийшло. Обернемо його в харчову плівку і відправимо в холодильник на 1 годинку. Наша година прийшла. Тепер візьмемо частину тіста і розкатаємо приблизно на 3 мм. У мене деякі вийшли товстіші, але так навіть і краще. Використовуємо формочки. Сьогодні це наші чоловічки. І це найприємніша частина приготування. Готові наші чоловічки відправляємо в духовку на 10-12 хвилин на 180 градусів. І ось такі ароматні круті печенюхи отримались. Обов'язково спробуйте та скуштуйте. А з напою до нашого печива ми вирішили приготувати безалкогольний глінтвейн. Для цього нам потрібен один апельсин, одне велике яблуко, або ж як у нас два маленькі, ну і спеції. Можна використати ті самі корицю та імбир. Отже, фрукти нарізаємо кубиками, кидаємо в один стакан киплячої води, це все вливаємо у сік. Ми вирішили використати вишневий, але можна і яблучний, і виноградний, який ви більше вподобаєте. І тоді вкидаємо корицю та імбир, і нехай трохи повариться. Доводимо до кипіння і насолоджуємося.
Значить, будемо куштувати зараз те, що ми приготували, наш глінтвінчик безалкогольний. Гарячий. Ух. І наше печиво. Ну, давай, куштуй. Людинка. Ти з ноги починеш? А я голову. Я даю людинці шанс, а ти не даєш. Яке смачне. Дивіться на печ. Все. Смачного нам. І ви готуєте насолоджуйтесь різдвяними святами. Там водичка все. Це типу як шар. Тільки телевізор. Я тобі знайшла подарунка на Різдво. О, який мілашка. Чашечка, чай і заварничок. Просто круто. Знайшов нову версію джанги, дивіться. Це скляні, якщо що. Склянички. Якби одну дозволили взяти, яку б ти взяла? Одну не цікаво. Ну, багато не дозволяють брати. Не знаю, так де воліє. А що ти? А ти тут купувала? Ну, і в мене така є. Це ж блистить, дивити, поглянцево, у нас матово. На корпоратив замовляли? Можемо організувати. Знайшов штуку, яку давно хотів. Такий гарний. Але давить по боках. Все таку свічку треба. Наші піжамки? Coming, holidays are coming, holidays are coming, holidays are coming.